Дієвим способом профілактики інфікування коронавірусом є миття рук. Чим частіше ви будете мити руки, тим менша ймовірність інфікуватися. Мити руки необхідно після того, як ви прийшли з вулиці, перед їжею, після туалету, а також після відвідування громадських місць з великою кількістю людей. Мити руки необхідно на протязі 20-40 секунд. Послідовність наступна. Спочатку необхідно намилити руки. Ось таким чином. Потім добре промити між пальцями. Потім зовнішньої сторони. Кожну руку. Далі необхідно скласти руки в такий замок і попрацювати пальцями. Також необхідно дуже добре і ретельно промити великі пальці. Після цього ще промити ретельно основу долоні. І змити мило. Мокрі руки краще висушити в електросушарці або використати паперовий рушник. Використовуйте чисту серветку для того, щоб закрити кран, відчинити та закрити двері громадського туалету. І пам'ятайте, прості речі рятують життя. Будьте здорові!